надзвичайно приємно вітати у Філадельфії нашого дорогого амбасадора з Вашингтону Олександра Моцика і його дружину пані Наталію. We are very honored to have with us His Excellency, the Ambassador of Ukraine to the United States, Олександр Моцик, and his lovely wife, Наталія. Now I will call upon the Ambassador for a few remarks, please. Священний Владико, всечесні отці, дорога українська громада, dear American friends. Перш за все, я хотів би подякувати всім, хто сьогодні прийшов до цього величного собору, щоб вшанувати пам'ять про мільйони невинних людей, які померли внаслідок штучного голоду, організованого сталінським режимом в Україні в 1932-1933 роках. Хотів би щиро подякувати дітям, які тільки що показали інсценізацію того, тієї страшної трагедії, яка відбулася в Україні у 30-х роках минулого століття. Хотів би також подякувати американським друзям, які сьогодні приєдналися до вшанування пам'яті жертв Голодомору. Сьогодні ми вшановуємо 80-ї роковини Голодомору, дату, яка є глибокою раною для кожного українця. З кожним роком ця страшна трагедія все далі віддаляється від нас у часі, але біль не стає меншим. Бо неможливо забути про мільйони людських душ, замордованих голодом у мирний час, на землі, яку весь світ називав не інакше, як житницею Європи. Їхня смерть не була наслідком природних катаклізмів чи епідемій. Вона стала результатом нелюдської жорстокості, тоталітарного сталінського режиму, який свідомо сотворив свій страшний злочин. Цей злочин назавжди в історії українського народу. У такий цинічний спосіб політична система сталінізму намагалася зруйнувати самі основи свободолюбивої української нації, знищити нашу духовну культуру і унікальну етнічну самобутність. Цей голод був спробою поставити українців на коліна, відібрати будь-яку надію на право творити свою власну долю у своєму домі. Навіть у мріях забути про можливість мати будь-коли свою незалежну державу. У 1953 році Рафаель Лемкін, автор концепції геноциду, яка лягла в основу всіх сучасних міжнародних і національних правничих актів, у своїй доповіді «Радянський геноцид в Україні» обґрунтував, чому саме проти українців була в першу чергу спрямована каральна машина тодішнього режиму. Я цитую, доки Україна зберігає свою національну єдність, доки її народ продовжує думати про себе як про українців і домагається незалежності, доти вона становить серйозну загрозу для самого серця радянської ідеї. Кінець цитати. Винищивши голодом мільйони безневинних людей, тоталітарна система багато років прагнула вбити саму пам'ять про неї. Проте, незважаючи на спроби десятиліттями замовчувати сам факт Голодомору, геноциду, правда про нього крок за кроком відновлюється у народній пам'яті. Але Голодомор – це не тільки наш біль і наша трагедія. Сьогодні правда про цю трагедію стає доступною світовій громадськості. Наш святий обов'язок зараз та в подальшому робити все, щоб пам'ять про наших співвітчизників, які загинули від штучного голоду в 30-х роках, залишилася живою для нинішніх і прийдешніх поколінь, слугуючи пересторогою на майбутнє.
Using this opportunity, I would like to express my gratitude to the government of the United States, as well as to all American people, for their invaluable support in spreading awareness about the Cold War in Ukraine. I also thank the Ukrainian Americans who worked so diligently to preserve the memory of those horrible pages in the history of Ukrainian people. Today, the truth about the Cold War becomes widely accessible for international community. The tragedy of the war is recognized and condemned by many states and international organizations, regional governments and parliaments all over the world. Next year, the memorial to the victims of the Holodomor genocide will be erected in Washington, D.C., which is supposed to serve the purpose of not only spreading awareness about the crime against the Ukrainian people, but also of bringing Ukrainian and American nations closer to one another. In the last days of November, Ukrainians all over the world will lighten the candles in the memory of millions of compatriots killed by Holodomor. And I call for all of us to get together in the joint prayer to our Lord to grant the repose to the souls of the innocent victims of this horrible tragedy. Let the Holodomor never return and never be forgotten.